Приветствуем вас на канале Раисы Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! В сегодняшнем видео речь пойдет об окучивании картофеля. Окучивание картошечки весной 2023 года было очень сложным. Оно изначально было сложным, даже посадка картофеля, потому что шли дожди. Но мы посадили в перерыве между дождями 12 апреля картофель, но сильно мы затоптали междурядье картофеля, и потом шли сильные дожди. Кстати, у нас об этом есть видео, и мы сделаем сноску на это видео под этим роликом. Самая сложная задача была в том, чтобы затоптанную мокрую землю после высыхания нужно было измельчить. Это был такой вот, как камень-цемент, вот такая почва была. Благодаря нашему помощнику, мотоблоку, мы эту задачу решили вот так. Вот посмотрите, посмотрите. Вот он, помощник, видите, трудом идет. Вот что делает, придумал Александр Федорович. Уже после того, когда потихонечку измельчилась у нас вот эта земля, мы сейчас, Александр Федорович будет заниматься важным делом, расширять вот этот плуг, делать угол. И вот теперь раскрытым плугом идет работа. Вот дорожка появляется теперь, смотрите. Вот она, дорожечка. Еще есть камни, но эти камни уже мелкие, и можно с ними работать. Тяжело. Тяжелое дело, но это техника и умелые руки Александра Федоровича, и он это дело с удовольствием и прекрасно мастерски это делает. Ну вот, 18 мая Александр Федорович, имея уже пушистую землю, окучил сначала сапкой растения картофеля. Под сами рядочки подсыпал землю. Ну а затем взялся за дальнейшее вспучивание грунта между рядях, чтобы как можно больше посыпать под ряды с картошкой пушистенькой земли. Там же будет расти картошечка. Для этого сначала Александр Федорович проходил мотоблоком, суженным плугом. Земля поднималась снизу между рядами, а во второй раз плуг снова расширял и снова проходил между рядами. И вот эта измельченная земля подсыпалась под ряды. Но и этого было мало. Мы знаем, что картофель будет нарастать по бокам. Поэтому еще раз был такой проход суженным плугом для поднятия очередного слоя почвы снизу. И затем плуг снова расширяли. И снова проходил мотоблоком Александр Федорович между рядами и окучивал картофель. Вот теперь с окучиванием как будто бы справились, но осталось еще одно важное дело – почвенные вредители. На помощь к нам прилетели скворцы, и они выполнили также свою задачу на отлично. И еще продолжают прилетать и внимательно заглядывают под рядами картофеля, нет ли там каких-нибудь вредителей. Вот таким сложным, вернее усложненным из-за погодных условий было окучивание картофеля в мае 2023 года. А окучивание картошки и подготовку видео провели Раиса Горяченко и Александр Волик. Благодатной всем погоды и хорошего урожая картофеля. Вітаємо вас на каналі Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! В сьогоднішньому відео ми будемо розказувати про підгортання бульби. Підгортання бульби весною 2023 року було дуже-дуже складним. І це було зв'язано з тим, що ми
садили картоплю 12 квітня, коли йшов дощ. І ось в перерві між дощами ми посадили картоплю. І при цьому ми дуже затоптали міжряддя. Вода ж була, так багато води, і земля була волога, сильно затоптане було. І, до речі, у нас про це є відео, як ми садили картоплю. Подивіться, будь ласка, його. Але сама складна задача була в тому далі, щоб оцю затоптану в міжрядях землю після висихання ця земля стала камінням, як цементний розчин, такий, як ніби був, і треба було подрібнити цю землю. Завдяки нашому помічнику, мотоблоку, і ми цю задачу вирішили ось так. Ось наш помічник. Ось так виглядають брили після першого проходу мотоблоком. Бачите, з допомогою колес металевих та плуга оце зразу піднімаються оці великі брили, які ми затоптали. Треба розширити плуг для того, щоб ще більше і змільчити, розпушити землю і цю землю трошечки ще раз розкласти по рядочку, поближче до рядочку. У нас виходить, що як ніби це перше підгортання. Бачите, у нас вже виходить лунка така, там доріжка, а між доріжками ось ці рядочки, де ходить картопля. Ось уже далі розкритим плугом робиться ось ця лунка, ця доріжка між рядками. Важко, але що поробить? Дивіться, що робиться. Ну що ж, справа завершена. Дивіться, яка у нас пухнастенька земелька. Є ще камінці, нічого страшного, це все розіб'ється, ще будуть дощики. Але головне, ми дали повітря корінцям, ми розбили той асфальт, бетон. І саме головне, в випадку, якщо будуть морози, заморозки бувають в такий час, ми зможемо підсипати, підгорнути земельку. От насипати на рослинки і рослини зберегти від морозів. Це дуже важливо мати цю пухнасту земельку і підгорнути землю. І вже готуємося до першого підгортання нашої земельки. Тобто ми дуже важливу роботу зробили, спушили цю землю і маємо такий... 18 травня Олександр Федорович, маючи вже пухку землю, підгорнув спочатку з сапою рослини картоплі, а потім взявся з мотоблоком знову за подрібнення ґрунту в міжрядях, щоб можна було якомога більше підсипати землі під ряди з картоплею, причому земля повинна бути пухкою. Для цього спочатку Олександр Федорович пройшов мотоблоком зі звуженим плугом, земля подрібнювалася знизу між рядами, а вже в другий раз міняв на мотоблоці кут плуга, і для другого проходу плуг розширявся, і знову ж таки вся ця подрібнена земля підсипалася під ряди. Але й цього мало. Ми знаємо, що треба якомога більше підсипати землі для того, щоб росла картопелька. Тому був ще один прохід між рядами мотоблоком, спочатку звуженим плугом для підняття нового шару землі знизу, і потім плуг знову розширяли, і знову мотоблоком проводилися
підгортання картопельки. Ось тепер з підгортанням картоплі Олександр Федорович із мотоблоком справився. Але осталось ще одне дуже важливе діло, дуже важлива справа – це ґрунтові шкідники. На допомогу прилетіли шпаки і виконали свою задачу дуже гарно, на відміну. І до цих пір, уже і сьогодні, прилітають, перевіряють між рядками в рослинах, в рядочки заглядають, можливо, ще є там шкідники, і збирають, і щось знаходять. Вони нам дуже допомагають. Ось таким складним, вірніше, дуже складним із-за погодних умов цього року було підгортання картоплі в травні 2023 року. Підгортання картоплі та відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Гарної вам всім погоди і доброго врожаю картоплі. До нових зустрічей на нашому каналі.